7 проти Карпат. Давайте виведіть нам, будь ласка, відео на екран, і ми спробуємо. Не так часто і не так багато, оскільки Волинь вилітала з вищої ліги. Ну це Галицько-Волинське дербі, так, не кажи так, Костю, це дербі. завжди дуже важливий матч, оскільки, я знаю, там ніколи не було нічиїх, завжди ось ми вигравав. Ми бачимо цей матч, бачимо, як львів'яни прийшли натхненні на свій стадіон. Зараз побачимо, як Віталій Кварцяний, тренер, головний тренер Луцької Волині, кричав увесь матч своїм гравцям «не спати, не спати». Для мене було найцікавіше, як Карпати перелаштуються після Галатасарая, враховуючи те, що теж в червоній формі грають футболісти. Так, в першому таймі трішки спали, створили буквально лише один єдиний такий, можна сказати, пристойний уваги момент. Ну і навіть без напису на футболці зрозуміли, хто це зробив. Віталій Кварцяний «не спати» показує. А ось зараз і буде 3 хвилини. Лишилося в першому таймі, до речі, цікавий момент. Арбітр додав 3 хвилини. І ось цей момент, де, звичайно, повинен був забивати Копаловець. Але не забив. І цікавий просто факт, цікавий момент. Карпати, вони цього сезону на своєму полі нікого не відпускають. Як і не відпустили, виявляється, вони на своєму полі. Все ж таки і Волинь. Луцьку Волинь. Угу. Був гол. Зараз, я сподіваюся, ми його побачимо. Думаю, ось він вже і є. Потрапимо так? Та якраз на нього. Ось, будь ласка, автор голу прекрасний за нього. Прекрасний гол за нього, так. Хоча ми з Костиком робили ставки, і ми ставили на іншого гравця, здається, правильно? Навіть так, Костя так, планував вписати це прізвище у сценарій, але оскільки не спрацювало, не будемо говорити. Не будемо казати, хто це. Просто подивіться, понасолоджуйтесь цим голом. Отже, 1-0, Карпати перемогли Луцьку Волинь. Їхня переможна серія полі, після так, Єврокубків триває. Не переможні. Отже, Дніпропетровський Металург, суперник кусючий і колючий. Металург Донецький, так. Так. І в принципі, Дніпро повинен був перемагати цей клуб. Статистика просто показує, що Дніпро не програвав Донецькому Металургу з 2005 року. Але 0-1 і перший гол забиває Танаса. Перший гол. Дніпро не здається, це Євген Коноплянка зрівнює рахунок, але, як виявляється, то Дніпро просто проявив волю до перемоги, бачиш? Дніпро, та врешті-решт не встоює. І зараз буде рахунок 1-2. Ногу, вправну ногу, з яким закінчився цей матч? Підставляє Мгуні. Ну, Костя, сподівався ти на такий рахунок? Я не сподівався. Я був впевнений, що Дніпро переможе. Я був впевнений, що реабілітується на жилах, на морально-вольових, так як зробили це Карпати. Власне. За що ми не можемо їх не поважати. Власне, ми зібрали про цей тур просто все найцікавіше. Не сказати про решту команд ми не можемо, оскільки у нас Ігор Суркіс, президент Динамо, образливо буде якось. Ми зібрали все найцікавіше, все найкраще і пропонуємо це вам. Подивіться, будь ласка. Вони поділили столицю на червоно-сині та зелено-білі кольори. Фанати Арсенала та Оболоні не приховують ненависті один до одного. Відтак матч їхніх команд у 8-му турі прем'єр-ліги обіцяв гаряче протистояння за межами поля. Власне, так і сталося. За годину до матчу на під'їзді до стадіону імені Банникова ультрас Оболоні напали на автобус арсенальських колег і побили кількох з них. Фан-шоу продовжилося безпосередньо під час гри. Я підійшов до гостьового сектору і там побачив парней, які дуже цензурно мене обзивали. То есть я сказал, ребята, успокойтесь, как бы после этого последовало 2 удара в области лица. Саме в цей час каноніри забили, як з'ясувалося, переможний м'яч. Це зробив Шацький. Одного голу вистачило і київському «Динамо», і з Кривого Рогу героєм повернувся Ярмоленко. На 5-й хвилині Мілевський не просто зіграв у стилі Ібрагімовича, а й результативний пас віддав. Недарма воротар Кривбаса Боровик сварив захисника Жданова. Той у момент вирішального удару прибрав зі шляху м'яча ногу. Так само мінімально по рахунку, але значно упевненіше по грі свої 3 очки взяв лідер чемпіонату. Удома Шахтар цілу годину марно намагався зламати оборону Ілічівця, поки за справу не узявся Віліан. У день професійного свята шахтарів його подарунок вийшов ще й яким доречним. Микола Павлов цього сезону перемагав «Металіст» і «Динамо», а тепер дякує вищим силам за нічию з Севастополем. Ще б пак у матчі проти його Ворскли за моряків дебютував Джуліус Агахова. Якщо він, допустимо, не грає, да? Він грає, значить, вже 2 чоловіки з ним. О, ну це ж фамілії, правильно? Спочатку працюєш на ім'я, потім ім'я працює на тебе. Тільки от забити за законами жанру Агахові не вдалося. Можливо, виною газон стадіону у Сімферополі, де лише у переддень Таврія грала з Байером.
Чи то металіст у гості приїхав, чи просто для запоріжців кожен матч прем'єр-ліги свято, на стадіон народ прийшов з якимись особливими парадними надувними кульками. Та на цьому свято закінчилося. Його обірвали все ті ж герої Ліги Європи – Девич та Клейтон Хав'єр. 2-0. Металіст знову виграв у гостях. А вдома коли? Скільки м'ячів потрібно забити Таврії, щоб вона перемогла? З Байером не вистачило одного, з Зорею ось аж трьох. Причому на виїзді у Луганську кримчани тричі вели перед. Забивали Платон та двічі Ідахор. Та пропустили кримчани цілих 5. Лазарович, Віценець, Полянський, Каменюка і знову Лазарович. 5-3 за Зорею. І причини, на думку Сергія Пучкова, на поверхні. Я ребятам об'ясняв на установці і на теоретичних заняттях, що на них зараз настраюється так же само, як на Динамо Київ, Шахтер. Чому? Тому що ми обладатели Кубка України. На нашому екрані і просто коротенько прокоментуємо. Будь ласка, Севастополь, Ворскла 0-0. Вони розпочали тур. Арсенал, Оболонь, не лише в Римі. Є дербі Рома Ласіо з фанами-хуліганами, а й виявляється і в Києві. Зоря, Таврія в Бундеслізі. Байер вдома програв Борусії Менхенгладбах 3-6. Чим Зоря і Таврія гірші? Не знаю. Ну, а я радію з приводу того, що День Шахтаря в Донецьку було все-таки не зіпсовано, і Шахтар переміг Ілічівець 1-0. А Металург за виїжджа Металіст 0-2, Метал справді непереможний, Кривбас Динамо 0-1, всі це ми бачили. Знаємо, важко, але прогнозовано перемогло Динамо. Результати матчів Карпати, Волинь і Дніпро Донецький Металург, ви це бачили, ви це можете побачити на наших екранах. І почнемо, звичайно, з гори турнірної таблиці. Давайте, з гори. Шахтар знову лідер. Крок. Але йому дуже тісно на горі турнірної таблиці. Динамо і Дніпро наздоганяють, хоча Дніпро, звичайно, трішечки вже спіткнувся, і неабияк, на власному полі. Так, давайте що у нас, подивимося, що у нас в низах. Що в низах, у нас в низах? Волинь знову програла у небезпечній зоні, але ми просимо Віталія Кварцянова лишатися, нам журналістам без нього буде нудно, без його прес-конференції. Я тільки за, особисто можу з'їздити до Луцька, спробувати переконати пана Кварцянова, якщо хтось здатен це зробити. Абсолютний аутсайдер запорізький Металург, середнячки, міцні середнячки чемпіонату, це такий пул команд, я так розумію, з 9 по 12 місце.